Привіт, родина Forever! Сьогодні я хочу поділитися з вами продуктом, який став невід'ємною частиною мого здорового способу життя. Forever Aloe Куркума. Це гідрогелеві пастилки надходять в блістерній упаковці, тому їх легко кинути в сумочку або кишеню для підтримки імунітету в дорозі. Думаю, цей продукт вам сподобається так само, як і мені. Forever Aloe Куркума – це революційні гідрогелеві пастилки, які забезпечують покращене засвоєння інгредієнтів для підтримки імунної системи. У цій інноваційній формулі міститься куркума, яку ми отримали з Індії, а також цинк. Це чудове доповнення до вашої процедури оздоровлення. Куркума є стародавньою аюрведичною рослиною, яка широко використовується як ключовий елемент для підтримки природного життя. Але однією з найбільших проблем з куркумою є низький рівень її засвоєння в організмі. Forever Aloe Куркума вирішує цю проблему завдяки гідрогелевій технології, яка дозволяє кожній пастильці розчинятися у роті та засвоюватися безпосередньо вашим організмом. І це ще не все. Продукт має м'ятний смак, який створює заспокійливе відчуття в ротовій порожнині, не містить цукру, молочних продуктів та глютену. Forever Aloe Куркума – це гідрогелева технологія для розсмоктування, яка легко розчиняється та засвоюється. Нагадуємо, куркума походить з Індії, засвоюється безпосередньо в організмі завдяки технології розчинення. Пастилки для розсмоктування легко та зручно вживати, знаходячись у дорозі. Вони зміцнюють ваш імунітет і мають заспокійливий смак м'яти. Forever Aloe Куркума пропонує вам зручний спосіб зміцнення захисних сил вашого організму та підтримки вашому імунітету. Я сподіваюся, що ви зробите його частиною свого ж здорового раціону і дуже хочу почути вашу думку про цей продукт. Я бажаю вам успіху, коли ви почнете пропонувати Forever Aloe Куркума іншим.